Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій. В Миколаєві на вулиці Синій трамвай переїхав літню жінку. Жінка переходила через трамвайні колії в непризначеному місці. Водій, помітивши пішохода, застосував екстрене гальмування і одночасно подав звуковий сигнал. Проте уникнути наїзду не вдалося, та трамвай протягнув колесами жінку близько 7 метрів. Як він об'ясняє? Два мальчишки бігали. Як він пояснює, два хлопчака бігали по вагону і один одного там копали. І він свою увагу звернув на них і в цей час рушив з зупинки. Бабуся ж переходила спереду під трамваєм в мертвій зоні внизу. Проходила. Він її не побачив, рушив. Далі нещасний випадок. Від отриманих травм жінка загинула на місці. Правоохоронці з'ясовують обставини події. Інформація про дорожньо-транспортну пригоду внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті осіб, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють особу потерпілої. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві біля парку «Народний сад» на перетині вулиць Петьомкінської та Першої воєнної зіштовхнулися автомобіль «Волга» та «Кія». Автомобіль «Кія» був припаркований на вулиці Першій воєнній. Водій почав виїжджати з місця парковки, направляючись у бік проспекту Центрального. Тоді відбулось зіткнення із «Волгою», яка рухалась у зустрічному напрямку. Полісмени, які працювали на місці ДТП, розповідають. Водій «Волги» в стані алкогольного сп'яніння, я так зрозумів, здійснив ДТП з водієм «Кія». Водій «Волги» після ДТП пішов далі пити горілку. Чоловік хотів по встрічній полосі проїхати, але не встиг. Я їхав 40 км на день. Більше десь не можна, нереально. Зараз пішов випив після ДТП, так як є. Мені вже засчитали 130, тільки не знаю чому. Після можна, говорити вже не можна. Але я цього не знав. Не знав вже, як пострадав. У результаті дорожньо-транспортної пригоди травмована пасажирка «Волги». Їй на місці події надали допомогу лікарі швидкої. Ділянку траси Н-14 Миколаїв-Кропивницький в районі села Гостіяцьке тимчасово розблоковано до 20 вересня. Таке рішення ухвалила місцева громада після перемовин з представниками обласної влади та «Укравтодору». Подробиці ми дізнавались у голови Єланицької райради Василя Богданцева. Громада прийняла рішення зробити перерву. Ми готові до діалогу. Перерва буде до четверга. Якщо нам скажуть, що будуть робити, ми в четвер це говоримо громаді. Якщо робота буде, ми контролюємо вхід виконання робіт. Якщо робота не починатиметься, люди сказали, що знову вийдуть на акцію. Нагадаємо, що трасу люди блокували з 11 вересня. Вимога не забирати кошти, передбачені на ремонт цієї дороги, на інші об'єкти. Після перерозподілу Кабміном на ремонт цієї траси залишається 100 тисяч гривень замість 300 мільйонів. В Миколаєві від удару строму загинув 13-річний хлопчик. Школяр грав за межами міста біля лінії електропередач уздовж траси Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв. Він намагався закинути металевий трос на дроти лінії електропередач напругою 10 кВт. Хлопчику це вдалося, однак як результат від удару строму він загинув на місці події. І у понеділок, 17 вересня о 14:00 в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці на вулиці Московській, 9, відкриється регіональна виставка фотографій «Фотокрай. Миколаївщина в об'єктив». Будуть представлені фотографії, зроблені в різних куточках нашого міста та області, як професійними фотографами, так і аматорами. Фотовиставка приурочена до 81-ї річниці Миколаївської області, вхід вільний. І вже за декілька хвилин ведуча програми «Новий день» розповість, що спільного між двох містах Миколаїв та Черкаси дочекаєтесь, буде цікаво. Ну, а ми зустрінемось о 8:00.